Знаєте, ми ставимося до того, що Україна є єдиною країною, неподільною, і Крим, і тимчасово непідконтрольні українській владі райони, які є в Донецькій, Луганській області, це теж територія України, на якій живуть громадяни України. Ми створили всі можливі, від нас залежні можливі умови для того, щоб ті громадяни, які вимушено покинули ці території, переїхали на тимчасове проживання, відповідно, пройшли процедуру реєстрації, отримують допомогу від держави. Але, як було щойно сказано, абсолютно правильно, ми не можемо забезпечити соціальні виплати, заробітні плати тим людям, які свідомо чи несвідомо залишилися на території непідконтрольні. Більше того, сьогодні Кабінет міністрів прийняв рішення, постанову про порядок здійснення таких виплат. І там передбачено, що ті люди, котрі працюють в якійсь установі державній і переїдуть з часом на територію, яка контролюється Україною, або внаслідок антитерористичної операції їхня територія буде звільнена, то ті кошти, які вони мали отримати протягом часу перебування в непідконтрольній українській владі території, будуть їм виплачені, ну, якби, заднім числом. Вони десь акумулюються, будуть акумулюватися, чи вже по ходу, по обставинах будуть виділятися? Ні, ці кошти вже є акумульовані на казначейських рахунках в Україні, і вони після можливого здійснення цих виплат будуть здійснюватися і будуть проплачуватися. Що стосується енергоносіїв, я не буду говорити про те, що енергоносії не побудовані таким чином, що газ і електрика спочатку йде в обласний центр по трубі, а потім в районний центр, а потім... Тобто мережа інша є. Перший момент – технічний. Ну, є технічні, але це можна було відпрацювати. Наша логіка проста. Там теж живуть громадяни України. Вони теж мають право мати достойне життя. Зараз вони його не мають. І ми не можемо покинути своїх громадян. Це позиція уряду, ми її довго обговорювали. І прийшли до того, що ми не можемо покинути своїх громадян і не здійснювати те забезпечення, яке ми можемо. Іншим чином це може кваліфікуватися взагалі не дуже приємно для країни. Але в той же час я хотів би звернути увагу, що в рішенні, яке ми сьогодні прийняли на засіданні уряду, передбачено оплата цих енергоносіїв, які постачатимуться на території непідконтрольні. Якщо йде мова про підприємства, то ви знаєте, в переважній більшості вони по передоплаті працюють. Якщо мова йде про житлово-комунальне господарство, ми не дуже розуміємо, в якому стані воно знаходиться після цих терористичних дій, які там здійснюються, але є люди, які проплачують за спожиту електрику і газ, навіть перебуваючи на територіях, які є окуповані. Вони куди платять? В Ощадбанки? Ні, вони не в Ощадбанки. Платять, бо банки там не працюють. І це є одна з причин, чому не можна заплатити туди якихось інших платежів. Вони здають ці кошти в центральні офіси облгазу, міськгазу. Тобто буквально готівкою приносять? Здають готівкою. Звичайно, ці кошти не покривають всіх 100%. Але є ці люди, які платять, і вони розраховують на зворотній зв'язок. Далі ми повинні розуміти, що ті кошти, які є акумульовані, невиплачені пенсії і заробітні плати, в цьому рішенні, яке ми сьогодні прийняли, міститься пункт, який говорить про те, що ми повинні розробити в найближчих декілька днів порядок взаєморозрахунків чи взаємокомпенсації, я не знаю, яке гарне слово знайти, оскільки ми ще не маємо самої процедури, але ті кошти, які залишилися і є невиплачені з державного бюджету в вигляді заробітних плат чи пенсій, частково підуть на покриття тих недоотриманих платежів за енергоносії. Більше того, я хотів би сказати, що, очевидно, треба вести переговори про налагодження ситуації, але переговори треба вести з тими людьми, які приймають рішення. Звичайно, ті терористи, які там знаходяться, це не є ті люди, які приймають рішення, з ким треба вести переговори. І тому Женевська четвірка, про яку ви сьогодні згадали в сюжеті, це є абсолютно правильний підхід з нашої точки зору. На жаль, ми повинні сказати, що і в український парламент зайшла якась кількість політиків, які мають вплив на ту ситуацію по протилежну сторону з Україною.